Всім доброго дня. Це у нас спеціальний ефір, як я попереджав ще вчора, що у нас буде сьогодні 3 ефіри. Один спеціальний оцей. Він буде про білоруський Майдан, який, ясна річ, що перегукується з українським Майданом і з багатьма подіями, які розгорталися в Україні останні 8 років, розгортаються в Україні в останні 8 років. Вони називаються «Війна». У нас в студії Олена Васильєва, це Міновіта онлайн, та Сергій Захаров, художник. Добрий вечір. Добре. Це його картина в мене за спиною, намисно такий кадр, тому це Олена і на загальному Сергій Захаров. У нас камер додаткових немає. Власне, чому? Треба пояснити, хто тут хто, і тоді стане все на свої місця, і далі буде легше. Насправді, ми сьогодні зранку були на оцій виставці, яка називається в закритій галереї, тому що галерея працює цілий тиждень, але в неділю, понеділок там вихідний. Галерея «Білий світ», про це пізніше. Виставка називається, Олена? Білоруський Майдан. Білоруський Майдан, який не стався, і у нас в заголовку написано, чому не відбувся Білоруський Майдан. Сергій Захаров, можливо, вам знайома персона, можливо, незнайома персона. Мені так точно знайома, тому що зараз ми говоримо, коли є страшенний, я не знаю, це ажіотажем назвати, або неврозом, або нагнітанням ситуації. Про це докладніше сьогодні у фронті. Те, що у нас Росія стягує війська і кажуть, от коли почнеться російсько-українська війна. Вона почалася 8 років тому з анексії Криму. Не анексії, а окупації де-факто Криму з метою анексії. І Сергій Захаров з Донецька, правильно ж? Так. Так, ви побували на ізоляції в цьому прекрасному будинку. Не зовсім так. Це плутають. Тобто з ізоляції я працював тут. В Донецьку я був на ізоляції як гість. А був я в інших місцях несвободи. Називається підвал чи як там? Це було СБУ. Це на той момент Донець був суцільне, у кожної банди своя тюрма. Саме в ізоляції. Тим словом, вони вас затримали. Так. Чому знайома мені персона? Тому що я пригадую саме перебіг тих подій 2014 року і дозволю собі трошки з передісторії. Я приготувався трошки до ефіру, як трошки. Власне, ця картинка, вона стала тоді основною, яка почала ширитися через соціальні мережі. Це ж вашого авторства, так? Це стріт-арт в Донецьку одразу по тому, як в Донецьку, щоб я не помилявся. Може в Слов'янську. Бо Гіркін, так званий Стрілков, який нормально себе зараз почуває. Він якраз прийшов в Донецьк на той період. Донецьку, так. І, власне, вона пішла в мережу, що є у Донецьку нормальні люди, які в такий спосіб висловлюють спротив. Це не єдина картинка, я покажу інші. Власне, автором цієї картинки є Сергій Захаров, якого потім там упіймали, там в Донецьку, правильно? За таку яку діяльність, я не знаю, протиокупантську діяльність, і ви дістали свій досвід спілкування з руським міром. З цієї системи НКВД чи НКВД, КГБ, ФСБ, це все одне і те саме. І тому, коли я говорю, що в мене тут в моєму кадрі, на моєму крупному, оця картина, це картина, яка написана була вами напередодні наших чергових виборів президента. В якому році? В 19. В 19. Тобто вже аж після. І ці речі, вони якраз перегукуються. Тобто українські події, українські майдани, війна на Сході у нас, і просто війна з Росією, і події в Білорусі, які не перетворилися на той Майдан, якого тут багато хто очікував, але до якого не байдужі. І українцям властиво постійно говорити, справа, ясна річ, не моя, стосовно білоруських подій. Але я б робив по-іншому, як зазвичай. Власне, тому ми сьогодні відвідали виставку, вам теж рекомендую піти на цю виставку. Це вулиця Пушкінська, 21. 22Б, по-моєму. 21, ні, 21, Альона. Я чесно кажу, бо не 22 і не 22Б, там у дворі там вивіска «Білий світ». В районі 21 номера пошукайте вивіски, там треба зайти у двір, потім трошки до кінця повернути праворуч і зайти в Центр сучасного мистецтва «Білий світ». Дізнайтеся більше. У мене відкриті, якщо що, сторінки на Фейсбуці. Є.
Пушкінська 21А. 21А. Да, Бачите, Аліна? Ось так. да, Олена така. І давайте ми дамо слово художнику, в першу чергу, вам. Ви ж не даремно прийшли, як сказали, рояль в кущах, Ну, так. не рояль зовсім. Наскільки це є спільні події, Наскільки Тобто воно український перекликається Майдан. Майдан та, звісно, режими, спільні події, пострадянський простір, посттоталітарне минуле. Я за вас не буду відповідати. Давайте продовжуйте Це ви. все, да, все, Так, що ви давайте. розповіли, якраз це саме про те. Те, що він не стався, це така ж, як на мене, дивна ситуація, тому що якщо б не було прецедента, да, якщо б не було приміра такої, то ще б не настільки ми були б здивовані. Але інша зовсім і земля, і культура, і якби люди, і вони в своїй матриці, вони в своїй оболоці. До війни навіть хтось, і навіть вже коли війна почалась, це було прикладом, що як в Білорусі є порядок, да? Тобто як там батька, як і дороги, і так далі, і так далі. Тобто це якийсь зразок, не знаю, таких мрій людей, які б хотіли жити в такої затишної, але тюрмі. Комфортно, затишно, коли б вони мали якісь свої базові необхідні речі. Ну і все на цьому. Чому він не стався? Скоріше, тут Ні, давайте не ми ми. розділимо. Да. Ми розділимо, маючи власний досвід. Я навмисно розділяю. Я не кажу, що давайте все докупи бігти, мішати, тому що Білорусь – це Білорусь. Так, Там ми є- не можемо це- радити, насправді. Білоруси не українці. Українці, коли тикались, микались із своїми революційними подіями, на кількадесят сторіч розтягнуті в часі, і коли вони микалися на Заході, сподіваючись, що Захід має підтримати, ті дивилися, це ваша справа, це ваша робота. Завжди така відповідь була, вона називалася дуже цинічною. Допоможіть же нам, ми потопаємо. Ви маєте це робити самі. Завжди лунала відповідь з Заходу, що за тебе ніхто виборювати твою свободу не буде. Тому тут воно десь перетинається. Тому зараз намагання чужими руками загрібати жар або там діставати каштани з вогнища, як дехто робить зараз в білоруському протестному русі, якщо таке існує, то це справа невдячна і некрасива насправді. За вас ніхто нічого робити не буде, це треба усвідомити. Тому я хотів би контекст українських подій, чому в Україні так сталося, чи ми розділилися з Донбасом зовсім, тобто з Донецьком, з Луганськом. Це розділилися ментально, світоглядно. Я не маю навіть такого відчуття, і навіть я впевнений, що ні. Ніхто не розділявся. Я не знаю. Розділились хто? Інша Україна? Те, що окуповане Україна Те, що лишилося. окупована там, це доля могла бути будь-якою в регіону і області. Тобто, чому Луганськ, Донецьк? Я не знаю. Я в Києві бачу людей, які навіть не знаю, вони б з радістю таку окупацію би прийняли. Їх доволі багато. Я теж. Навіть на 8-му році. І це шокує. Те, що це не якась окрема спільнота, да, там, народ Донбасу. Це ті ж люди, які в будь-якому місті, в будь-якому регіоні. Є, звичайно, якийсь вплив місцевої історії, місцевої географії, не більш того. А щоб розділились, ні. Тобто, так нам пощастило, в кавичках. Як пощастило. Я згадую просто, були передумови. От ви з Донецька, ви ж вийшли з протестом, більшість, хоч і виходили з прапорами України, але потім змирилися, хтось виїхав. Вони не змирилися, їх задавили. Це вже розкажете так. зараз. Але тривалий час культувався ґрунт фактичний. І коли мені починають говорити представники ОПЗЖ або партії регіонів, що ми виступаємо за мир, я кажу, перепрошую, ви привели війну на Україну Так. за руку. Тобто ви притягли її сюди, і тепер виступаєте за мир, дуже вигідна позиція. Продай слона, купи слона. Як довго відбувалася трансформація суспільства в Донецьку, в Луганську, умовний Донбас, я не люблю цього терміну Донбас, як довго тривала трансформація суспільства, і звідки там бралися люди, які
не підкорялися цим трансформаціям, які вкорінювали, в принципі, радянські звички, тобто совєтські абсолютно тоталітарні, радянщина повна, Путін приді, Росія защиті, діди воювали, можемо повторити. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Як довго? Я думаю, ну, спочатку історії Радянського Союзу, як довго. Тобто, ну, якщо брати там в ті шахти і те виробництво, коли звозили людей ну, з різних регіонів, звичайно, територія історична, якби вона була, Україна так і була. Ну, насправді, це навіть не територія, наприклад, Криму, який був в державі як ну, окрема якась окрема область. Да? Тобто донецькі села, ну я з дитинства пам'ятаю, це села класичні, мазанки, хатки, солома і так далі, і українська мова. Міста це вже міста це індустріальні, куди звозились з будь-яких регіонів. І звично там вже мікс. Те, що ну, це впало, це зернятко в цю благодатну почву щодо радянщини, ну ми жили всі в Радянському Союзі, ми якби мали... Я народився в Радянському Союзі, думаю, народились, що ви теж... так. І Аліна І я народилася теж. в Радянському Звичайно, Союзі. да. Тобто, ну, ми... Так, слухайте, ну ми ж стали іншими. Ми стали іншими, тому що ми побачили, що можна жити по-іншому. Тобто, Коли? Коли? Для мене Коли? в, Ну, для Сергій, мене в ну, 14-му році. 14-му? Саме до 14-го Слухайте, я в року. 92-му вперше побачив, що можна жити по-іншому. Я там ні, був, я ще ні. побувавши в Тобто Швеції. для мене Майдан був якраз тим, не знаю, проривом, і я побачив, що да, окей, у нас ну, просто щось відбувається справжнє. Тобто ми починаємо бути країною. І це для мене в 14-му році. І я думаю, що те ж саме, що вже проходило далі, якраз оця сегрегація на тих і цих, на нас і чужих, вона проходила саме в цей час. І казати, що вони перемогли ну, тільки тому, що це був ну, це російський наступ, це агресія Росії. Вони б не перемогли, якщо б це було Давайте я локальна поставлю справа. ключові питання. Скажімо, чи був би можливий спротив ну, цивільного населення, якби в нього була зброя на руках? В 2014 році, коли відбувалися референдуми і фактично окупація Донецької і Луганської областей. Я не знаю, я, наприклад, не можу уявити такий сценарій, тому що, ну, наприклад, приклад Крима і... Так, в Криму теж зброї на руках не Так, було. не і було. немає. І немає, да. І ну, я там чув неодноразово, що якщо б в Криму почався опір, і опір це, звичайно, жертви, то тоді б історія б йшла ну, іншим якимось шляхом. Тобто не було б, наприклад, Донбасу чи Луганську. Але ну, я і не знаю, є певні умови, вони були такими. Як би було, ну це така, не знаю, справа розмірковувати. Давайте, так, я розумію прекрасно, що так сталося, як сталося. Так. Але зараз ми напередодні фактично тих подій нам кажуть, що можливе Повномасштабна. широке вторгнення Так. Росії, тобто війна, яка, що називається, летять літаки і скидають бомби, я Так. перепрошую. Так. Але ми в численних бесідах вже нема того остраху, от той, який був у 2014 Немає. році, Є що досвід, є армія. що там, є. танки їдуть, летять, Так. що, не знаю. Є. І розумієте, і тут питання, от зайдуть вони, що вони тут робитимуть в Україні, хто вони тут? Вони тут потрібні, хто їх зустрічатиме? Якщо в людей буде зброя на руках, ну, наприклад, вибачте, в них стрілятимуть з кожного вікна в такому випадку. Ну, не з кожного, а 80% точно стрілятимуть. А 20 вітатимуть з хлібом і сіллю. Так. Це я розумію прекрасно. Да, і ми розуміємо, що ну, насправді, якщо і так справи виглядають, але ми можемо швидко потеряти територію. Да? Так. Тобто це різні військові машини. І ми розуміємо, що ми в цьому плані слабкі. Да? Тобто наша армія не найкраща в світі. Ми розуміємо, у нас є армія, і це вже добре. Те, що зараз відбувається ну, якраз
обговорення цієї ситуації. Мені здається, що це більшою частиною все ж таки тиск такий на кшталт шантажу. Тобто ми можемо, да, росіяни, ми можемо там просто безбашено це зробити. І мені здається, що навпаки це дуже має бік того, що кожен з нас, кожен навіть хто поза політикою, як він каже, він може відповісти на питання, а що я буду робити в цій ситуації. Мгм. І якщо йому здавалося, що він мешкає десь в окремо якоїсь бульбашці, війна це далека, да? Тут він вже приміряє на себе цю ситуацію. І це дуже, дуже добре для нас. Тобто тут вже кожен відповідає на це запитання. І ще одне питання, не лише про опір, а далі вже до Білорусі перейдемо, і потім, можливо, повернемося до України. У нас сьогодні буде великий український день, і так, у нас щодня український день, бо сьогодні День Збройних сил України. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Буде пряма трансляція, у нас є спеціальний ефір ЮМН фактично, і потім ще програма «Фронт», вона нікуди не поділася, і фронт нікуди не подівся. Дивіться, давайте знову уявімо, я вам сьогодні пропоную фантазувати. Ви ж художник, я теж. Звільняємо ми окуповані території. Я, між іншим, в Донецьку, Луганську так і не побував. Я всюди був в Україні, в Донецьку, Луганську. Це два єдиних міста обласних, яких я не бував ніколи. Ну, Донецьк варто було б Ніколи не сталося так, розумієте? Я не встиг. Тобто в Маріуполі я вже був вже після того, як все відбулося, в Краматорську, в Слов'янську, це я розумію. Тобто я туди просто не їздив. Ну, і ми, скажімо, ми звільняємо території ці, і навіть Крим повертається в Україну. Питання в мене не в територіях, а в людях. Що робити з цими людьми, серед яких ви жили, які не встали на спротив, які живуть під окупантами, вони перетворилися в переважній більшості колабораціоністів. Інша переважна більшість просто виїхала, це треба усвідомити. Що ми робимо з цими людьми? Ну, нічого нового в цій давайте, історії нічого немає. нового. Да? Ну, Тобто давайте, злочинці вони покидають, вони тікають Це ми так територію. Хто залишається, мусить відповідати по закону. Все інші, да, колаборанти, всі інші люди, це, як кажуть присичні наші громадяни, вони залишаються і вони перші будуть вивішувати прапори і співати. Я не знаю. Я там не був, тому я вас запитую. Я думаю, що так і буде. Послухайте, в Дебальцевому, коли були наші військові, в Дебальцевому, то місцеві мешканці виходили і кричали, такі навіжені бабусі: «Ідіть отсюда, ми устали від обстрілів, уходіть, ми хочемо мира, ми хочемо спокійствия». Тобто вони говорили це в очі українській армії, яка там довго стояла. Я знаю людей, які там були в Дебальцевому, і отаке ти чуєш від громадян України, які тебе просять іти назад, щоб ви пішли звідси з Дебальцевого. І тому я запитую, що ми робимо з людьми, тому що ваш арт, оце збірна солянка ваших робіт, через які ви опинилися в тих місцях, в яких опинилися, це був сміливий крок. Тобто, розумієте, ви просто взяли пензля в руки, фанеру, вирізали, робили інсталяції, там прив'язували цих, це треба показувати, прив'язували, я вже комп'ютер плутаю, прив'язували це до паркану, це так розумію, Моторола, так? Прообраз. Біля паркану на стяжку ви прив'язували, і вас шукали, вас і піймали врешті-решт. Але ви взяли пензель в руки. Насправді, якщо казати, то в Києві достатньо людей, моїх земляків, які якраз думали так, як всі біженці, більшість. Я маю на увазі, є різні, але вони якраз думали так, як я. І про що ми кажемо? Що робити з тими, хто не підтримував спротив? Нічого не робити. Тобто що ми маємо робити? Ми залишаємось державою, вони залишаються громадянами. І вони виконують всі обов'язки громадянина. Да? Тобто він, якщо йому потрібно працювати в установі, він вивчить мову. Якщо йому потрібно своїх дітей виховувати, щоб вони мали навіть кар'єрний рост, як при Януковичі, до речі, що було.
дуже популяризувалася вже українська мова, насправді. Тому що кожен... Так, і тому був мовний майдан, не видумай. Ні, насправді так. Люди, які розуміли, що його дитина може зробити кар'єру на якоїсь посаді. Ну, навіть Віктор Федорович Янукович якось опанував тоді мови. Так, ну тобто Ганна Герман Клізми ставив. Так, ну це є певні умови. Те ж саме буде і в цьому. Вони будуть виконувати ці певні умови, в яких вони знаходяться. А є запит на русський мір, на це все? Чи... Я думаю, що зараз якраз ті, хто побачив, що це таке вже русський мір, сидять на дупі рівно і вони побачили, що він принес. І ну, думаю, що там стільки ентузіастів, ну може там декілька навіжених оцих особ є, але оцей звичайний громадяни, які там залишаються, вони розуміють вже різницю між Україною і руським міром, який прийшов до їх. Сподіваюся на це. Сподіваюся, це ж... Вони не проговорюють. Скажіть, це ж ваша робота, теж? Так. Так, я б хотів би порівняти та, яка в мене за спиною, так, і вони ж перегукуються, тобто то про Україну, правильно? Так, це про Україну, це про Білорусь. Так. Спорідненість. Тепер кидаємо місток, Альона, зараз ми про Білорусь будемо. Угу. Бо вже є і матеріал у нас. Так, що, досі лишається така от спорідненість, якщо в 19-му році це до виборів намалювали? Що, ми досі в тоталітарному суспільстві? Ні. Ми спостерігаємо. Тут, як про ту? Там про ту, да. Про ту це очікування. Якраз це стан тривоги. Це не стан заспокоєності, а ну, це не якби і не погано, і не хорошо. Тобто тут є стан, який тебе тримає в якомусь дає стимул, тонус. Так, все. І ми потім розкажете про цю картину свою. Так. І ще раз я нагадаю, зараз ми будемо вже про Білорусь докладніше говорити, тому що отак от з нахрапу на Білорусь говорити, у нас суспільство каже, слухай, у нас що своїх проблем немає. Ну, там божевільний Лукашенко, у них там, хай, що хочуть, те роблять. Ні, я з цим не згоден. Що хочуть, нехай не роблять. Тому що є поодинокі люди, ну, скажімо, як Альона, як інші, які говорять цілком відверті речі, артикулюють, що не треба боротися лише з Лукашенком, а Лукашенко – це продовження Путіна. Ну, де-факто, це тоталітарний режим. І вводячи санкції проти Білорусі самої, це недостатньо, тому що санкції треба проводити в комплексі проти і Росії, і Білорусі. Тобто цю гідру, яка називається тоталітаризм КГБ, ФСБ, її треба душити, але колективно. А не по одну голову ти задушив. Ну, Лукашенко навчиться дихати дупою, я перепрошую, через рот Путіна. Яка різниця? І тому ми зараз будемо говорити здебільшого про Білорусь. Сходіть, будь ласка, на виставку, вона відбувається в галереї «Білий світ», називається «Білоруський майдан», адреса вулиця Пушкінська, 21А. Ідете, значить, по Пушкінській, і там треба зайти в браму, пройти другу браму, вузеньку. Там є вивіска, ви помітите, якщо захочете. І пройшли другу браму, повертайтеся направо, і там написано «Білий світ». Тобто там «White Wall» написано. Насправді, там ще виставляється художник український Андрій Зілінський, який сьогодні нам робив екскурсію і розказував, ну, по галереї, ясна річ, показував свої картини. Ми вам всі не покажемо, тому що треба йти дивитися вхід безкоштовний з QR-кодом і маскою. І от перший у нас екскурсовод Андрій Зілінський. Початок усього цього, мабуть, є оця от маленька фанерочка. Вона перетинається там з моєю серією марки України. Тобто там я доволі багато використовував поні. Це такі поні здорової людини, поні апокаліпсису, там багато всяких. І я вже там кілька років більш-менш уважно стежив за подіями у Білорусі, і влітку минулого року, 20-го, от коли там, то це зрозуміло було, що це штучна двіжуха, що це штучні протести, але там був такий момент, коли, ну, начебто щось живе там утворилося, було кілька днів. От, і як мрію, як надію, як підтримку я зробив цю штучку і продовжив далі спостерігати, як воно там відбувається. Але доволі довго нічого живого я там не знаходив, і я майже вже
був готовий тут якось це підзначити, поставити хреста, а якщо точніше намалювати тут зверху чорним чебурашками, там де чебурашок. Так ще чекай, був. ти що потім правиш свою роботу? Це як типу Ну вони як, в часі розтягнуть? ну як, дуже рідко трапляється, було це таке розчарування, я почав Ні, розуміти, що... я запитую, чому, тому що ти кажеш, я от намалював, а потім думав, ну я ще додам. Тобто, якщо я пишу щось, то я от написав і закінчив, поставив це крапку. так зазвичай так воно і робиться. Але це був такий момент, коли, скажімо так, я почав підозрювати, що може я помилився. Це ж теж відвертість, це теж чесність, це теж позиція. Я помилився, треба зафіксувати мою помилку. Ну, так. І я вже був готовий помилитися, але тут наразі зустрів Олену, яка вже... Алена. Алена, Так. це по-білоруськи, так? Так. Да. Дякую. От, зустрів Олену Васильєву, яка вже почала робити канал Міновіта, і це було там для мене відкриття невеличке і трішечки піднесення, бо я зустрів нарешті білорусів, гурточок білорусів з таким здоровим глуздом, з сенсами. І воно якось почалась співпраця, і в мене почалась серія робіт. І, Ясно, давай пішли, показуй роботи, бо ми так будемо стерчати 12 хвилин біля однієї, що? Да, так я тут не біля однієї, я тут не йшла, тут проблема. Художник готувався. Ні, ну я витягнув. Тут Давай. справа в тому, що, скажімо так, оце була наступна робота. Це справжній герой Білорусі, Микола Автухович, Ага. політв'язень. Вона просто не війшла в експозицію, бо ця особа невідома українцям, і це естетично. Ну, так, це не Тихановська, яка- Тут інші закони. Коли роблять цю експозицію, то Олександр краще скаже. Але мені б хотілося зазначити, що в цьому є. Він присутній у такому не дуже впізнавальному образі. Але Автухович є, і з цього почалось багато Автуховичів я наробив. Ну, навіть не буду розгортати, просто їх багато. Так, їх багато, ну це от тут на Да, виставці. да, і оця от війшла. От. А надалі, якщо починати вже блукати експозицію, то наступний, зрозуміло, наступний писья мордиця, писья пика. Оце теж домальовано ж. Ну так, але це домальовувалося в процесі. Ну це я б тут не те, щоб сперечався, але це був процес, так. Тобто робиться ескіз, ти зробив. Ескіз зазвичай він в мене вже фіналізований. Але у цьому випадку був зроблена оця пика і було написано мусор, а потім що Олег Тістол підказав, що та слушай, їх же там забагато. А я дивлюся естетично, якось щось і естетичне, і сенсове, якось воно пустенько. А Тістол каже, так вони ж мусора там, він їх символ. Я додав літеру А, потім зрозумів, що ні, це якось замало для тої кількості мусорів, які там в нього присутні. І воно я так почалося. Отаке. Ну от я домалював там кілька, ні, замало. Кілька. Картон закінчився, замало. Ну от коли це все зробив, до мене дійшло, що мабуть так подивився. Усіх мусорів я перелічив. Тут роботи представлені Ну, Тістола, це Шойгу та Маценка і відеоарт Надії Тістола по роботі теж Олега. І до мене тільки вже зараз дійшло, наскільки це перетинається, бо ці роботи вперше робилися і експонувалися у Харкові у квітні 2014 року, була виставка «Свої». Дуже велика, колективна. Тобто це коли ще комуняки там на Харківському майдані виступали, сепари усіякі бігали, а ми через автоматників, яких вночі везли все це з Києву. І потім у Єрміла в центрі, ну і тут потім подивитись, фото щитів, які, це вже не роботи, це вже додавалось у процесі. Тобто, коли почалась виставка, тут краще розповісти пан Олександр, але коли почався цей процес, коли почали підтягуватися, от Матвій Вайсберг там фактично за 2 чи за 3 доби до відкриття стало зрозуміло, що і Матвій Вайсберг бажає прийняти участь. І це дуже надихало, тому що такий дуже рідкий випадок, коли митці не задають зайвих питань. Вони розуміють зміст цього мероприятия і приєднуються. Да, це Майдан український. Тобто, коли ми згадали, що у нас там в майстерні стоять щити, це ми з Тістолом робили під час. Так, а ви щити навмисно це? Ні, це вже за наслідки експлуатації, скажімо так.
Це, як я бачив, ми десь два десятка чи 15, я не пам'ятаю, вже зробили спицями Януковича, там спицями Хуйла. І використовували їх зазвичай як такий елемент дратування, тобто на зовнішній бік барикади вивішували, щоб беркутівці це бачили, беркутня так, ну, я розумію, що воно так дратувало. І я бачив тренування, коли сотня відпрацьовувала вдари, тобто половина сотні стояла в обороні з цими щитами, а от я підозрюю, що оці Тобто сліди це наслідки тренувань. тренувань, да, коли вони ногою били. І брали, ну, ця в принципі, сажа, вона бралася там от. Ну, це вона знизу видно сліди. Да. От. Ну, це от така поні не зовсім здорової людини, це білоруська поні, зветься вона поні невирогодна. Тобто це поні, яка просто гуляє, це ну, такий ілюстрація от тих подій, які відбуваються, начебто протест, начебто мирний. Спочатку коли я його робив, мені здавалося, що це така майже карикатура, але у процесі до мене дійшло, стало зрозуміло, що це доволі трагічна історія, коли люди призначають самих себе на роль жертв, на таку посаду. І це не... Тобто я не можу це сказати, я це намалював. От. Справжній художник. Я не знаю. Ні, бо образ, він точніше за слово. Спочатку з'являється образ. Це робота має назву «Небезпечний раритет». Це ж хто там? Да, на неї зображен Зенон Позняк. А Позняк знає про цю роботу? Він би хотів себе бачити в образі Че Гевари, ну хіба що навіть з Христом. Хвилиночку. Це насправді не Позняк, да? Це зображення значка, який існував на початку 90-х років у Білорусі. Ага. І робота тому і має назву «Небезпечний раритет». Небезпечний раритет. Да. То, на мій погляд, тут доволі багато сенсів у цієї назви. І якщо врахувати і самого Зенона, і цей значок, і те, що зараз відбувається в Білорусі. Оце фрагмент моєго дуже довгого циклу під назвою «Історія государства Чебурашки». Але теж, коли я познайомився з каналом Мінавіта, з Оленою Васильєвою, я вже зрозумів, що треба якось єднати ці серії, і я цю роботу виніс у білоруську серію. Ця робота має назву «Праздник». І саме праздник, не свято, а саме праздник. От. Ну і ось тут такий початочок, ця робота має назву. І мені здається, що українському глядачу буде зрозуміло, тут не треба ніяких пояснень особливих. Ця робота має назву «Зворотня сторона Лугандонського долару». От. Ця робота зветься «Апасіоната», а ця робота зветься «Піщеблок». Ну, можливо, як вони перетинаються у ці 3 чи 4 роботи з тими чебурашками, з усієї серії, можливо, не дуже зрозуміло, але для мене цей чебурашка – це такий символ Кацапа, завдяки якому я досліджую процеси, які перетинаються у цієї великої... Альона прийшла. Алена прийшла. Олена прийшла. Покажи. Добре. Опа, от. Салют. Привіт. Все. Я вже майже все розповів. Так. Да, ну ці такі чебурашки, спочатку вони були просто чебурашками-зірочками, з 2014 року я їх роблю. Потім, коли пішли конвої, я їм втулив там хреста, потім додав гвардійську стрічку, потім 4 олімпійських кільця, бо хто пам'ятає, там у Сочі. Ну, а потім пішли такі чебурашки, такі сякі, виявилося, що дуже такий образ чебурашки, він на себе вивозить багато. А тобі не здається, що просто ти гуманізуєш в такий спосіб? Такий милий чебурашка, знаєш, насправді ж... Так, є таке, ну це теж тільки перший погляд, а якщо ти подивишся усю серію, мені здається, що і на здоров'я. Якщо на перший погляд воно якось хочеться так його обняти, то подивись усю серію. Тобто ти хочеш доєднатися до тих, які це не ми.
Але ж ми продовжуємо. Так, якщо ви хочете, поділіться відео, це значить, що ви зробите їх популярнішим. Поставте вподобайку, це просунеться в тренди YouTube. Дивляться нас дуже добре, як на цей момент, з заявленою тематикою. І не забувайте підписуватися на канал, натискати дзвіночок і донейтити, якщо у вас є на те бажання. Дякую вам за відгуки. Діо Брандо пише одразу: Майдан – це диво. І от ми, власне, про це трошечки згодом, ясна річ, що поговоримо в контексті білоруських і українських подій. Так що не соромтеся, у нас ще попереду багато тем в сьогоднішньому цьому, власне, спеціальному ефірі. Ще одне відео буде з власником галереї, який виявився завзятим таким прекрасним чоловіком. Звати його Олександр Янович. І от книжку він подарував, я ще не бачив. Але от ту книжку, яку подарував в кадрі прямо Андрій, я теж ще не вивчав, але тут щось він тут зашифрував. Я не знаю, що це значить. Тобто я навіть і цього не бачив, але підписав. У Андрея есть теория культурного поля. Он помимо того, что художник, он еще и философ. Слухай, мене це сьогодні надихає, я забігатиму трошки наперед, що нам треба робити такі ефіри з художниками, з митцями більше і не зосереджуватися на, скажімо так, На конкретное событие. на консервованій самій в собі політиці. Тому що там нічого нового немає, там все ясно, там немає справжності, а художник він не може бути несправжнім. Ні, може, це буде Нік Сафронов якийсь, я перепрошую, писати портрети цих всіх ублюдків. Але художник, або він показує себе, роздягається публічно, або він себе не показує, тоді він не художник. Так що нам треба буде подумати вже після. І я хотів би перейти якраз до Білоруського Майдану. Ну, перше, якщо ви писали цю картину, пане Сергію, що ви вкладали, що спонукало? Чому взагалі ви звернули увагу на Білоруський Майдан? Ну вам що, нам бракує своїх проблем реально? Ви з Донецька виїхали, вимушено. Це ваше рідне. Я важко собі уявляю, як я виїхав би і не міг би повернутися в своє рідне місто. Доторкнутися, не знаю, стін рідного будинку, там, де ти виріс, зайти в рідну школу, пройтися по центральній вулиці свого міста. Я собі це не уявляю і не хочу уявляти. А тут ви ще й до Білоруської. Альона тепер не може в Мінськ зайти. Вона Так, тепер, так. вона тепер А хто це- політичний Да, я сегодня... притулок отримали? Да, сегодня. Вітаю! Да, Віталій. Дякую. Ну, є війна, є біженці, все, ну, якби, ніхто не уявляє. Це ви такий жорсткий всередині? Чи Ніхто ще й не посміхаєтеся постійно? Ну, а як інакше. Те, що стосується саме цього зображення, ну воно, скоріш таки, плакатну форму має, тому що це умовна Білорусь, вона в одяг зека і така цей код БЧБ. Да, Білорусі. Тобто це Білорусь, яка зараз є в той же тюрмі нашого сусіда. В імперській, я сказав. Да, в імперській. Московська імперська тюрма. Да, саме так, в імперська тюрма. Так, а що вас змусило звернути увагу? Що На Білорусь, ну. Саме на Білорусь. Якщо казати відверто, я не був в Білорусі так, щоб був проїздом до Вільнюса. Останній раз я їхав, і таке відчуття, це суб'єктивне. Ти в'їжджаєш і в тебе, звісно, якийсь такий, не знаю, такий варіант. По-перше, це, звичайно, прикордонники, але в тебе відчуття якоїсь, не знаю, присутності КДБ. Да? Тобто ти от просто приїжджаєш, широкі вулиці і стерильна чистота. Чиста, і вся реклама російською мовою. Але все одно стерильна чистота, я маю на увазі стерильне, що воно не несе в собі нічого, окрім стерильності. Так, я ж кажу, зачищено. Жизни не несет. Це може бути суб'єктивно. Там навіть мікроби не живуть. Але ти так проїздом, це перше враження, да? Я була в що Білорусі, ти бачиш. мені є що. Ну, Беларусь. последние года два не было такого ощущения, но мы это понимали, что это незримо присутствует. Его как бы нет, пока ты не двигаешься влево-вправо, да, условно говоря. Но когда ты сидишь, ничем не интересуешься и не делаешь никаких телодвижений, то живешь своей жизнью,
Одним словом, находишься во внутренней Тобто миграции. Лукашенко методично занурював білорусів в їхній власний побут, щоб вони займалися власним побутом собою і не займалися взагалі, не цікавилися тим, Ну, що довкола. конечно. Те ж саме це називається Я думаю, что капсулизация я не это знала, называется. никто у нас мэр в последнее время. А для да. чего действительно? А для чего? Есть один Лукашенко. А ви мера хоч обирали там, чи він Ну, призначався? як Нет, в ну, радянському, да, он выбирался так тоді. же, как выбирался Лукашенко. У нас есть, до сих пор есть Лидия Ермошина. Она и выбирает всех. Жаншина мечта. Як буде? Мета. Лантух є таке в білоруській мові слово? Мішок як буде? Мешок, а я не помню. Не знаєш? Ничего тебе не скажу. Ну, українську вчиш Дрена, дитиною, а білоруську? Вот, а как мне сейчас разорваться? Ну, я хотів сказати, що Ярмошина – це мішок з картоплею Ні, називали. я розмовляю дома по-білоруську трохи, но... Це з вас витягати чи витягати? Ну, Дивіться, не, можна не я знаю, как прочитаю? мешок, прочитай как мешок. Ну, не знаю. Окей, я знайду. Це не важливо. Я кажу, що вона лантух з картоплею. Лідія Ярмошина. Ну, Це це- очільниця Центральної виборчої комісії Білорусі. Я тут прочитаю повідомлення, просто Ікс Остернік. Білоруський Майдан не відбився за наміру мирним шляхом вирашити питання при умовах, що проросійська диктатура 26 років і на праці у гэтага часу знищалися усі громадські рухи і білоруська культура. Ну, тобто це глядач, який пише, у нас в чаті дозволена білоруська, польська, українська мова і англійська, а російська заборонена. Все так, глобально так. И мне очень интересно, даже хочется задать некоторые вопросы еще Сергею, потому что вот его история, вернее, история Донецка, она, мне кажется, историей Беларуси завтрашней. Мгм. И мне так кажется, вот в той ситуации, в которой мы пришли. У нас нет, у белорусов, наверное, глобально, я пытаюсь сейчас, я очень переживала там, ну, не только потому, что я вошла в этот процесс, и из-за этого изменилась вся моя жизнь. И вот как Рома сейчас говорит, и все привычное, когда ты уже, тебе не 15 лет, у тебя там ребенок на руках, и все привычное, все с нуля, и все заново, и ощущение, что в пустоту. Не могло быть Майдана на самом деле в Беларуси в 2020 году. Надо смотреть правде в глаза. Это такой аванс. Мы все, даже та часть, которая считает себя национально ориентированной, европейски ориентированной, она не так велика. Надо смотреть правде в глаза в Беларуси. Пока не так велика. Даже эта часть в какой-то момент опьянела и там, к 10-му, к 9-му числу поверила, что что-то может произойти. Когда появился БЧБ? Ведь все начиналось с белых ленточек, как на Болотной. Все начиналось по примеру. Я считаю, что не могло случиться не потому, что белорусы не могли себя защищать. Белорусы как следствие не могли себя защищать, потому что белорусы к тому моменту и до сих пор не сделали глобально. Та основная часть, которая решает процессы, не сделали цивилизационный выбор. Что-то поменять, наивная детская наивность, перестроить камеру в тюрьме, не разрушая тюремные стены, она до сих пор присутствует. Если ты выходишь, а большинство вышло так, если ты выходишь просто сменить персоналию, ты не готов рисковать. У тебя нет той системы, скажем, той глубины, той системы ценностей, которая заставляет тебя рисковать. Я вот что имею в виду. Если сменить просто Лукашенко, погулять по улицам – это одно. Если же ты живешь с определенной системой ценностей, а такая Беларусь есть, реально есть люди, которые все это время находились в эмиграции, которые в любой момент готовы схватить, ну не булыжник, но во всяком случае поддержать любое движение, взять оружие и так далее, поддержать любое движение для того, чтобы сменить эту систему, наконец оторваться от Восточной империи. Такие люди есть, но они не большинство. Эти люди способны рисковать. Люди, которые вышли погулять, чтобы сменить Лукашенко на какую-нибудь просто надоел, они не способны рисковать. По определению. Вот что я хочу сказать. Укола глубокого репрессиями и России, видимо, не случилось на тот момент.
не было Та ні, какого-то якраз понимания. надто глибоко, я думаю, що воно призвело до атрофії і, в принципі, Может быть. що якщо понищили, якщо Лукашенко Ну- зараз говорить, розумієш, якщо Лукашенко зараз говорить, що Білорусь чи не єдина країна, де в угоду там іншій мові нищать свою, ну тобто він говорить про білоруську, або утискають білоруську, в угоду російській, ну це, вибачте, це вже. Я не знаю, як це пояснити. Тобто це не здоровий глузд, це відсутність здорового глузду, взагалі відсутність гідності, поваги до інших, відсутність любові до своєї країни. Хоча любимою не предають, чи як він там казав, да? Ну це ахінея. Ну так не буває. Тобто, ну дивись, наш глядач пише, тому що чому не відбувся Білоруський Майдан? Тому що знищено білоруську ідентичність. Так. От це написав Олег Андрощук, здається. Если коротко, то так. Ну, так, же Так ж она и не знищували- появилась до сих пор. Вот что Зни- самое страшное. Она появляется, но пока нет. Насправді для мене, ну я ж кажу, що наш Майдан, да, це було таке диво. По-перше, люди, які вийшли, коли почався справжній Майдан, ти дивився на це і думав, ого, ніхто ж вам не гарантує того, що це закінчиться Вот. побєдою, перемогою. Ніхто не гарантує вам, що ви вийшли проти такої махіни, да, державної, що це закінчиться перемогою, добром і всім іншим. Тобто гарантій не було там жодним чином, ніхто не давав. Але це все ж таки закінчилось якби перемогою. Але ж було революції. невідомо, чим воно закінчиться. Так, От. і це саме, і те ж саме, ну, наприклад, вийти Погулять. погуляти. Ну, Ну, у нас воно тривало певний час, оці, Ну, так, як молодіжний майдан, коли вони стрибали, співали пісень. Я ж Все смотрела. закінчилося першим побиттям. Не до смерті, до крові, але побиттям. Ну, І це вже да, був- як і це був- цинично б не казали, а перша кров є. Кров як, була да, тоді. Я кров. цей день прекрасно пам'ятаю, це страшно. Постійно, знаєш, ти думаєш, ну вже гірше не буде. Гірше не буде. Так не можна. Ну не битимуть же вони дітей, Беркут, а битиме. І тут це Ну, такий край був. Вбивав. Ну, тобто, Тобто да, не якщо- вбиватимуть, вбивали. Вони масово не почнуть стріляти, почали стріляти масово. Почали виловлювати активістів, знаходили мертвих, закатованих і так далі. Тобто, здавалося, межа, куди ж далі? Знелюднення, та? Тобто бісівщина повна, чортівня. І тут, а іншого виходу немає. Тут або робиш крок вперед, або тоді гуляй, Вася. Що називається гуляй, Вася, розумієш? Ну вот и гуляли. Ну, я думаю, що якраз, якщо б не було такого повштовху і насправді не було, якогось заміса кровавого, так? Якщо він Та був... був, слухай, там- Было. Там же ж був, Ну, там бо- і Он смерті и були. есть. Це вже поодиночку Яка різниця? вихватували. Какая Я- разница? Так. Можно Я серьезно, да, будь ласка. маленький момент? Тоді, Я жила на станции метро Пушкинская. Вот это самое место, там произошло первое убийство. Второй день я не могла выйти, потому что у меня маленькая дочь, у меня была открыта дверь. У меня была открыта дверь, были медикаменты, все могли зайти. У меня было турагентство. И мои девочки молодые, и ребята, они пошли. У меня была открыта дверь, и ко мне заползает девочка, ее зовут Настя. Может быть, она меня видит. Она, Настя, герой. Она заползает буквально со слезами, ее трясет. Я говорю, Настенька, что случилось? И она, ее вот так трясет, она держала мальчика, у которого оторвало ноги. 18 лет. 18 лет. В этот момент ОМОНовцы заставляли, она его держала, а они пытались ее, как они это говорят, мордой в асфальт. После этого, когда с утра было ощущение, что вот оно сейчас Почнеться, да? начнется. Я думав, що це буде точкою біфуркації і терпіння, що зрозуміло, що не можна вбивати людей. Абсолютно верно. И когда спустя сутки я увидела тишину, я помню свой пост. Минск, я тебя презираю. Я вот в тот момент, это было, по-моему, 12 число, я поняла, что ничего не будет. Вот все остальное, выход по выходным, да, в 2 часа собраться, в 3 разойтись, так не делается. И страшно первое это, и второе, что протесты так и не смогли вынести реальных лидеров. То
То есть вот это какое-то стадное чувство пойти, давайте правде смотреть, у нас абсолютно промоскальские персоналии. Мы их критикуем, нас ругают, зачем вы их постоянно критикуете, зачем вы их критикуете. Мы это делаем, потому что это не делает ни одно демократическое СМИ. И пока белорусы не откроют глаза, что они идут в загон вот с этими персоналиями, это идут в загон к Путину и к Лукашенко, не родятся новые лидеры. Мне кажется, сейчас какой-то процесс происходит. Мне кажется, что нация рождается. Молодежь стала учить мову, там, что-то брожение. Но это не сразу. Майдана быть не могло. Вот что я хочу сказать. Были московские фигуры, люди шли за этими московскими фигурами, люди не способны были рисковать, они вышли погулять, почему-то вдруг считая, я не знаю, пропаганда российская так хорошо работала, потому что в тот момент она работала очень на ура, что можно погулять, и в итоге почему-то Лукашенко скажет: всем пока, я ухожу. Или в Гаагу еду, или там еще куда-то. Я, наверное, зараз немножко сумбурно сказала, Сереж, Ну, це за один ефір ти не переповіси. І Альона наполягає, щоб ми робили білорусько-українську програму. Да, І ми її будемо робити. Інша річ, що в якому форматі. Я дивлюсь, що у наших глядачів є зацікавленість, судячи з того, яка кількість переглядів онлайн, то добре. І це пояснити важко, хоча мені багато що зрозуміло. Ну, з точки зору, що ти пройшов. Ну, саме був цей меседж, у нас не буде Майдану, да? Він насправді був. Да? Це в них мантра, так і казали, аби не да? як в Україні. Ми не за Майдан. Так. И в отличие за небесной сотней стояла нация. Здесь за людьми, которые готовы были выйти и рисковать, это герои, они есть. Они сидят сегодня, они сидят по статье терроризм. О них никто не говорит. Их не подают ни в какие списки политвязней, да. Автухович, анархисты ребята, Микола Дедок, их достаточно. Их затирают. Так вот, их называли провокаторами. Вот в этом отличие. За ними нация, как таковая, потому что ее еще нет, только формируется, не стояла. Поэтому вот эта кучка людей, пассионарий, они слишком малочисленны для того, чтобы сделать погоду. В отличие от украинцев. Ну, пока глобальная пропасть. Я когда приехала сюда, я видела тот аванс, который давала Украина. Я видела везде БЧБ и отношение такое. И мне кажется, что Украина немножечко примеряла это на себя. Но когда выходят люди с БЧБ, и при этом рядом еще российские флаги, то, соответственно, происходит какая-то подмена понятий. Где-то что-то в точке сборки пока не так. Ну, в точке сборки Білорусь же не воює информации. з Росією, розумієш? Так в том-то и дело. Ну, як, Для них это так. Це так воно здається, що це Росія воює з Білорусі вже як саме і з Україною. Це ж прихована війна понад 300 років. Но я Тому що помню... московське, вибачте, царство і князівство у нього було за мету знищити Велике князівство Литовське. Тому що це система зовсім інших цінностей. Там іншої війни не було, і ми її маємо досі цю війну. Тут не треба нічого придумувати. Була система цінностей Великого князівства Литовського. Найдемократичніша держава з першою конституцією, про що говорить Яневський. Не Пилипа Орлика, ніяка інша придумка, придурка. А статут Великого князівства Литовського – це і є перша конституція. Да. На зразок. І вони все, що вони прагнули зробити, винищити Велике князівство Литовського, яке аж від Балтійського до Чорного моря було. В Миколаївській області є село Литовці, здається. І це пов'язано з Великим князівством Литовським. Так? Що ви хочете? Ви мені щось доведете? Полтава входила в Велике князівство Литовське, моя рідна. Ну, Донецьк ні. На жаль. А что касается Лукашенко, так вообще не важно, что он говорит. Лукашенко человек, лишенный эмпатии. Це ми зараз абсолютно, продовжимо. Тут Да. є правка дуже важлива. Скажімо, Андрій Зелинський пише, що він не Зелінський, а Зелинський. А я всюди бачу Зелінський. От він виправив, Андрій, виправляю, Зелинський. І між іншим, я не знаю, чи знає сам Зелинський про те, що він повний тезка, Андрій Зелинський є капелан в українському війську. Серйозно, Андрій Зелинський. Якщо ви ввіб'єте в Google пошук,
вам видасть в першу чергу капелана, ясна річ, не художника, але в тебе є чудовий тезка, і ви, в принципі, обидва є капелани. Ми не забуваємо, що сьогодні 6 грудня – День українського війська, і ми це будемо висвітлювати обов'язково, тому що є наша глядачка, особливо невгамовна, яка до анальної гикавки доводить, іноді Лана Бі. Не доходить до мене доцільність цього ефіру. А як же сьогоднішнє свято, його відзначення, вшанування полеглих? Ну як так? Все буде, Ланочко, лишайтеся з нами. Ми збираємо притомних людей, а непритомним я роблю необхідні роз'яснення. Не забувайте ставити вподобайки, підписка на канал, дзвіночок, донейт. Заходьте в магазин, купуйте речі. Про футболку, що в мене за футболка, це інтрига, і про це ви дізнаєтеся після наступного епізоду з галереї. Нам розказував Олександр Янович, власне, оцей прекрасний чоловік, якого ви зараз побачите на відео, зрозумійте його харизму. Білоруський Майдан. Так. Да. Це цікаво. Рік тому ми зробили вже перший, коли все не було так депресивно, як зараз у Білорусі. Виставка була Володі Цеслера. Там було дещо, це був політичний плакат. І тоді ще здавалося, що воно якось може спрацювати. Бо Білорусі? В Білорусі, да, бо воно ще приходило. Це до якого цікавого моменту? От ми просто на себе міряю так от. Ти знаєш, коли він з автоматом без ріжка пішов, я думав, все, зараз буде йому пиздець. Так. Бо от просто зараз все, бо вже видно, що це, але вони не дотиснули. Власне, в мене багато друзів білорусів, і вони мені телефонують: ну що нам робити, як нам робити? Я кажу, слухайте, що ви в мене питаєте? А от українці такі отморозилися всі. Чого ви мене питаєте? Правильна відповідь, що треба почати кидати коктейль Молотов. От єдина Правильна відповідь, я її відповів. От просто отут, оця виставка. І у Володі Цеслера, до речі, була отака робота. Отака була коробочка з каблучкою. Каблучку нібито дарували у цій персоні, яку я називаю, вона образлива просто. Лукашенко образливий для будь-якого народу. І для білоруського в тому числі. І оцей подаруночок, отаку каблучку йому подарувати. І нормально все було, все б спрацювало. А тепер, бачиш, ми фотографуємось на фоні цієї роби з цією покришкою, яку ми кидали, а вони, на жаль, ні. Ось і маємо, що маємо. Але без нашого першого Майдану другого не було, у них, на жаль, першого не було. Ну, у них теж не перший раз. В чому ідея? Українські художники рефлексують на білоруський Майдан. І спочатку це було дві складові частини. Бо Путін хуйло, перше, зрозуміло, все, ніхто не проти серед нас. Да. І друге, в Білорусі біда. І коли ми зібралися отут, ці роботи склали, я зрозумів, і така депресія. Путін хуйло, Білорусі біда, імперія перемагає. Да що це за фігня? Зрештою, ми існуємо, незалежно від тієї імперії, ну більш-менш. І чому такий депресняк, чому тягнеться туди? Я подумав, як куратор цього проєкту, чого нам не вистачає? Ну, звісно, нам не вистачає переможного Майдану. А який Майдан переможний? Український. Тут з'явилися оці всі артефакти. І от те, що Андрій Зелінський разом з Тістолом передали ці штуки. Да. І оця черепушка, вона взагалі мені дуже подобається. Бо оця зала умовно переможна. Там треба показати, що там оця цибулинка. Це не цибулинка, це бульба. Це картопля, бульба. Бубля, але вона мені так схожа на цибулину. Знаєш чому? Бо тому що і Лукашенко, і Чіполіно. Що робив Чіполіно? Ні, там бульба. Художник бачить всюди те, що йому треба. Добре. Ось і це майбутнє, так, да. І тому у нас з'явились і Бандерас. Бачимо Бандераса, все, нічого не треба пояснювати більше. І захисник оцей. Власне, без якого не було б також переможного Майдану. І оцей незлий Майдан. Ми не злі, ми гарні, ми добрі, да, але бачиш, всіх, да. Це Шерешевський якраз все. І, до речі, День захисника вітчизни, тобто День Українських Збройних Сил, який сьогодні. Також все до цього. Да, слава Україні. Ну, без цього нічого б не було. І оця робота гібрид, знаєш, оце все... Нібито існує, а нібито не існує. Гібридна проблема, гібридний протест, гібридна атака. І оця Васі Татарського, яка з'явилась в останній час, відсилка до Герніки. От ця драма, але переможна драма. От чому з'явилась Україна, чому з'явився український Майдан? Бо наша драма переможна. Вона триває, але перемога за нами. От та друга зала, вона навпаки. Ідемо. Там якраз Олена ховається. Чого ти ховаєшся? Оця зала
Це зала хуйла, хуйлят, і взагалі оця зала, ну вона, отут стіна має, у нас така є стандартна стіна, це ми називаємо ваше місто у параші. У нас там, це спеціально. Тут висів Янукович колись, оця робота, до речі, вона також дуже характерна. Нібито драма, коли вони перемагають. От імперія перемагає, але вона, по-перше, так і існує, як от зараз. А оце її майбутнє. Бо Янукович переїхав з тієї стіни на цю, там його змінив Путін. І ідея цієї зали, оце вони, тут не дарма, оці трафарети, оці образливі постаті. Це називається у вас ваше місто на параші? Да, Я знаю, бо там туалет за стінкою. Так, це саме тому. Да. І тут я ж кажу, був Янукович, потім тут зараз Путін. Ну всі там будуть, вони. І от ця ідея, тут ідея цієї зали – це протистояння. Це інсталяція на роботу Тістола, яку його донька Надія Тістол зробила. Тут Хуйло читає монолог Клавдія. Пам'ятаєте того самого гамлетовського такого паскуду? І ось він її читає. Ну, тобто не в викладі Подерев'янського, а оригіналу? Ні, на жаль, да. Подерев'янський пішов би краще, як на мене тут. Ну тут кацапи треба ставити п'єсу. Так, та тут взагалі можна багато чого. Підходить багато чого. І саме сюди, отут зала протистояння. Я, до речі, додав сюди свою роботу. І вона колись там була тимчасова, і зараз ідея була така, бачите? Ось була така. Ось воно, оце йому було, отаке було. Там трохи художник потім сказав, що забагато хуйов, але для них багато не було. Це треба крупняком показувати. Робота називається «Легка фігура». Ясно. Це, до речі, також зброя, розумієте? Відношення до ворогів, зневага до ворогів, при повазі до сили, це інше, це також зброя. Так що легка фігура нам в допомогу. Вона тут з нашого боку стоїть біля стіни. А ось Матвій Вайсберг стіна. Це фантастична робота, вона досить давно не виставлялась наживо в Україні. І, до речі, наступна виставка в нашій галереї – це персональна виставка Матвія Вайсберга. І ця стіна таки залишиться. У нас так вперше буде, коли от приходить виставка. Частина лишиться попередньою. Так. І це ми просто придумали зараз. Оце не наживо, бо це ж все життя. І оце протистояння, от розумієте? Ось вони там посміхаються, але на це вони наткнуться. У нас наткнулись вже, власне. Чуєш, а оці роботи, які тут представлені, ну, скажімо, їх можна купити? Ну, стіну ні, не не стіну, можна, я маю на точно. увазі білоруський Ну, вони майдан. мають ціну, вони мають кожна має свою ціну. Я питаю, з точки зору їх можна купити, якщо ці там вони будуть продані, то чи це піде, скажімо, Так, якщо для вони каналу будуть «Міновіта продані, онлайн»? то, звісно, це піде значною частиною на підтримку Білоруського майдану. Поділіться цим відео, дійсно пошерте, поставте вподобайку, просуньте в YouTube тренди. Не забувайте про підписку на канал, дзвіночок і про донейти, про магазин, де можна щось купити корисне для себе. Це теж форма донейту. Недаремно я запитав, чи можна купити картини, тому що якщо ви підете, вхід безкоштовний, QR-код маска. Дійсно, ви можете купити роботи. Виставка триває до 10 грудня. Вулиця Пушкінська, 21А, галерея «Білий світ». Ідіть, купите, допоможете, значить, громадській організації «Білоруський майдан». Алена Васильєва, ось вона, в принципі, голова організації. І так само видання, яке ми куруємо, я б сказав так, або допомагаємо по мірі можливості «Міновіта онлайн». Тобто це видання, інтернет-видання якраз притомних білорусів, які не кажуть, я просто гуляю, Росія навсігда, мирний протест. Ні, це якраз йдеться про Білоруський майдан і про те, що москалі є вороги, в принципі, яких треба бити. Що робить українська армія, день якої сьогодні ми відзначаємо. На жаль, так склалися історичні обставини. Ми ж ні на кого не нападали, хочу нагадати. Я тут, з вашого дозволу, зачитаю два повідомлення. В контексті у нас лишається 10 хвилин буквально. Поважаний Роман Скрипін, а можна тую пані, що каже, що нація білоруська не повстала, є ще не існує, запитати, чому я повторюю гетую московіцьку тезу? Це до тебе, очевидно. І є Валерій Зема, який написав, білоруси мені у відповідь писали, що ми дике поле, а вони більше європейці, тому валити силою не будуть. Я ни разу не слышала такую московитскую тезу. А что, по-вашему, означает нация?
Понимаешь, вот это самолюбование такое, мы такие крутые, и если вот эта нелюбовь к критике сегодняшнего среднестатистического белоруса, она отражает, она видна все время, она видна в комментариях, она видна в протестной среде и так далее. Мы когда-нибудь должны себе сказать правду, чтобы двигаться дальше. Это обращение к человеку, который говорит. Нация это что-то. Ікс-остернік. Ну, в да. принципі, навіть і повторили, не треба було повторювати. Да, для меня нация это не просто народонаселение, а для меня это такое образование, я не знаю, образование это назвать как, которое, пожалуй, умеет себя защищать, имеет определенную систему ценностей и определяет себя как... определяет некую собственную самоидентичность. Пока большинство из нас чувствуют себя частью России, мы не нация. Все социологические опросы, которые есть в Минске, сегодня, к несчастью, в Беларуси, показывают, что самый популярный оппозиционный политик – это Бабарика, Газпром, который в начале своей предвыборной программы сказал, что белорусы скажут спасибо, войдя в состав Российской Федерации. Так вот, я считаю, что то, что произошло с нами сейчас, это шаг на пути к тому, чтобы стать нацией. Пока мы не нация. В том смысле, в котором я вижу нацию. Такой, какой я вижу націю українців. Ну, слухайте, українці теж поверталися до себе через не один Майдан, я перепрошую. Так, абсолютно вірно. Це недаремно останні назвали Майдан Гідності, тому що Революція Гідності. Тому що через гідність ти відчуваєш себе собою. Ну, тобто ти не дозволиш чинити наругу над собою, насилля, забирати твою свободу, права, забрати твоє приватне життя. Через це формується нація, через мову теж формується нація. Тому що спочатку, як правильно казав, який у нас президент казав, що спочатку в нації забирають, ну це не він казав, він наголошував, він інших цитував, спочатку в нації забирають мову, а вже потім все інше. І це так воно і є. Так. Поэтому эти нарративы, комментарии мы видим, и я даже понимаю, откуда они идут, вопрос не в этом. Вопрос в том, что давайте начнем все-таки говорить правду. И ту правду, моя правда, которую я сейчас озвучиваю, она есть среди белорусов-националистов, среди белорусов европейски ориентированных. То, что мы говорили изначально, начиная с лета 2020 года, что отсутствие защиты себя, отсутствие цивилизационных целей приведет нас в Российскую Федерацию и зачистит полностью протестный потенциал, свершилось. Можно посмотреть наши видео зимы, осени прошлого года. Так? Так. Я сказав, що раніше да. відбувся насправді. Давайте учиться говорить правду. Я немножко завожусь, но то так. Потому что вот у нас на сегодняшний день протестная часть белорусов, я отрываю внимание от Сергея, но я быстренько закончу. Так у нас прошу прощения. Про белорусский Майдан эфир. У нас основная масса белорусов, к сожалению, живет с той же рабской психологией. Это такой лукашизм, только вид с другой стороны. Я бы так сказала. Неумение себя критиковать, неумение жить в каком-то можна я тобі плюралізмі. скажу? Да. Можна, допоможу тобі. Давай. Це називається «Нагодуйте мене». Дайте мені спокій, мирне небо. Не змушуйте мене вчити білоруську мову. Я не хочу її вчити. Мені так проще. І взагалі, яка різниця на якому язикі? От головне, щоб не було репресій з боку Лукашенка. А так ми любимо весь мир, ми білоруси, мирні люди. У вас так гімн починається. От і вся логіка. Давайте скинемо Лукашенка, буде нехай хтось інший. З москалями ми сваритися не будемо. Це наші, ми же братські народи. З Україною, знаєте, так буває. Крим, давайте честно, вот руку положа на сердце, Крым же русский всегда был. Это хохлы, они же выделываются. Где этот Крым? Там? Хохлы выделываются. Вот вообще, мы же братья. Давайте сядем, наварим пельмени, драников наделаем, вареников, выпьем как следует. Мы же братские народы. Ось и вся логика. Це логіка абсолютно совкового жлобізму. Абсолютно. Коли ти не є сам собою. Ти нагодована свиня.
яка забула свою мову, забула, де ти виростав, як ти виростав. Москалі, білоруси, українці, вибачте, вони розійшлися свого часу, це не одна нація. Це Стрілков там щось пропагує, що це один народ, білоруси, малороси і великороси. Ну, це він хай собі язик запхає в одне місце з цими тезами. И, кстати, белорусское информпространство прошел этот форум «Свободной России». Извините, все белорусское пространство в обсуждении этого форума. Что сказал тот российский либерал или Це этот ти про российский Вільнюсський либерал? форум? Да. Форум. Так там вже приїхали, Почему мы, да, там вже приїхали прибічники Навального і не зайшли на той форум. Вони ж поміж собою вже посрались. Ну, А наши це- белорусские демсми, которые, простите, демсми, которые бегут Ну, це спросить, демсми, це да, задать вопрос, почему вообще мы находимся Ну, в том Ходорковський там информпространстве. відповів на Чи питання, Крим, да. Да, да. на питання Пітера Залмаєва. Ходорковський відповів, що русські ліберали теж не вертатимуть Україні Крим, тому що він в цьому глибоко сумнівається. Це все, що треба знати за москалів. Мені подобається дуже логотип, виставка, між іншим, ми інформаційний спонсор, ніби ми там є на логотипі, логотип наш маленький. Все одно я закликаю, сходіть на виставку, з вас ніхто гроші не братиме. QR-код, маска – це карантинні заходи. Для того, щоб подивитися безкоштовно, хочете купити картину. А я б хотів нагадати, просто оскільки Сергій Захаров тут в студії, і для мене це велика честь насправді, він мені подарував вже книжку. Дира, август 2014. Ну, тобто мова оригіналу, 18-й рік, і ще українською мовою ця книжка. Вона повна ілюстрацій. Повна ілюстрацій, які ви малювали по пам'яті, правильно? Ну так, ну це навіть і графічне оповідання. Це мальовнична ті, історія. кому ліньки читати і Комікс, дивитися довго. як кажуть. Так, це комікс. За великим рахунком це комікс, щоб дізнатися і усвідомити, що таке руський мір. І з ним назавжди попрощатися, тому що ми думали, що імперія сконає без крові, без болю. Так не буває. Імперія гине, вона в конвульсіях намагається задушити тих, хто входив до її складу. І Білорусь, і Україну, інші країни, які постали на радянському просторі. Як не дивно, тепер Європа, в неї якесь таке осяяння, що, ну таки і Польща виявляється в небезпеці, виявляються і країни Балтії в Що небезпеці. Росія може напасти. Вона на кого завгодно. Ну, норвежці вже знімали фільм, це «Окупація», відомий серіал. Так? Слухайте, зло, воно поки не знищене, воно вертається. І це треба усвідомити. Поки не згорить хуям Кремль, нічого не відбудеться на планеті Земля. Кремль має бути знищений. Путін має бути розстріляний, повішений. Путін має бути знищений разом з Лукашенком і іншими диктаторами. Вибачте за ненормативну лексику, але по-іншому просто і не скажеш. Напевно, ми на цьому крапку не будемо ставити, а просто скажемо, що to be continue, тобто далі буде, як то кажуть. Дякую вам за те, що ви прийшли, ми обговорили. Ще раз, сходіть на виставку. Підпишіться на канал, вподобайка. Ну, ви знаєте, що робити. Краще за мене. І далі ми не припиняємо наші сьогоднішні ефіри. Далі у нас буквально за 10 хвилин UMN, оскільки ми будемо говорити про події сьогоднішнього дня і потім транслювати події, які присвячені де-факто святкуванню 30-річчя українського війська, яке надолужило, яке повстало, і ми маємо міцну армію, сподіваюся, маємо міцну армію, яку не треба буде випробовувати величезною війною з Росією, тобто з Московією. Дуже сподіваюся. Тому що, здається, Європа і Сполучені Штати таки прийшли до тями. Ну, принаймні, європейці говорять, що американці їх переконали. Це з новин сьогоднішнього дня. Американці переконали, що існує величезна загроза. Сподіваюся. І фронт у 20-й, бо фронт нікуди не зник. Аліна Васильєва, Міновіта онлайн, Сергій Захаров, художник. Дякую вам Живе за Білорусь. участь. Живе Білорусь. Вічно. Слава Україні! Героям слава. Героям слава. Дякую.